Це Данило Крячков, йому 11 років. На цих фото будинок хлопчика у Ворзелі. Його обстрілювала російська армія. У будинок влучив снаряд. За словами Данила, їхня квартира на другому поверсі. Хлопець втікав із батьками від повномасштабної війни у перший її день. Каже, встигли забрати із собою кота та деякі речі. Ну, ми зібрали речі та на машині поїхали. Ми їхали в Білогородку і там трохи переночували. Сім'я Данила зупинилася на Житомирщині. Тут деякий час жили у будинку, який опалювали дровами, каже Данило. У Житомир, там в селі нас прийняли, у хатку таку. Дві недільки там пічку топили. Тепленько, бо пічку топили, а так підзаброшена така була. Ну, ми її там обустроїли трохи, та нормальна була. Данило Крячков розповідає, згодом оселилися в Хмельницькому. Навчатися дистанційно хлопчик почав в одній зі шкіл міста. Ми вирішили їхати в Хмельницький і думали, що тут квартири будуть. Але ми не знайшли, вже хотіли обратно вертатися, але нам подзвонили за хвилину до від'їзду, як ми хотіли від'їжджати. І ми поїхали сюди дивитися. Однокласники із Ворзеля, каже Данило, теж виїхали. Я їм трохи допомагаю, мені ж там скидають гроші, я їм трохи перекидаю. Кирило, він там в Польщі, я йому скинув, бо вони там квартиру іщуть. Ну, я їм трохи грошей скинув, щоб вони там теж щось знайшли. Щоб допомагати друзям та сім'ї грошима, Данило Крячков знайшов підробіток. Хлопець роздає листівки кілька разів на тиждень. Так працює по годині в день. Директорка модельної школи Ольга Федорович розповідає, таку роботу хлопцеві запропонувала, коли побачила його оголошення. Звичайно, потрібно допомогти. Роздрукувала листівки про нашу школу і запросила Даню. Зразу погодився. Дуже хороший, чемний хлопчик. В пості прочитала, що він зазначив, що може вигулювати тварин, може виносити сміття. Так? І одна із позицій – це була роздача листівок, тобто рекламних листівок. Данило Крячков розповів, окрім роздачі листівок, допомагає у центрі для переселенців. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.